Вітаю! На телеканалі «Сфера» підсумковий випуск новин «Рівного» за тиждень. Традиційно ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Та гаряча вода у помешканнях рівнян з'явиться уже 15 жовтня. Саме на це розраховують місцеві комунальники. 15 вересня на сесії Рівнеради депутати видали кредит для підприємства «Теплотранссервіс», аби покрити його фінансові борги та пришвидшити початок опалювального сезону. Прокоментував ситуацію для нашої знімальної групи міський голова Рівного Володимир Хомко. Проблеми ті самі. Борги за газ, недооплата мешканцями за надані послуги і так далі, Замкнуте коло. Я дуже сподіваюся, що воно рано чи пізно буде розроблене. Але проблеми ті самі. Ми зараз прийняли рішення на сесії дати дозвіл на отримання кредиту нашому теплопостачальному підприємству «Рівне Теплотранссервіс», бо лише у нього одного є проблеми з фінансами. ЕСКО і «Рівне Теплоенерго» не мають проблем з фінансами. На щастя, вони працюють більш-менш ритмічно і готові до опалювального сезону вже. Роботи завершаємо. Коштів на ремонт мереж було в цьому році достатньо. Промивку мереж зробили. Тому технічно ми практично готові, а фінансово будемо готові, я думаю, все, як завжди, 15 числа подамо гарячу воду і подамо опалення. Діти з усієї України попросили у керівництва держави ліків для себе та своїх близьких, хворих на СНІД. Як результат, Віктор Янукович підписав розпорядження уряду, у якому вимагає закласти у бюджет на наступний рік суму, необхідну для задоволення потреб усіх ВІЛ-інфікованих. Більше про акцію «Допоможіть вижити» та про ситуацію на Рівненщині із ліками дізнавалася Людмила Савонькіна. І хоча на Рівненщині ситуація з забезпеченням ліків стабільна, гарантовано препарати отримують більше 200 жителів області, у інших регіонах України проблеми є. Тому на початку вересня була організована акція «Допоможіть вижити». У її рамках діти, хворі на СНІД або які мають родичів із вірусом набутого імунодефіциту, звернулися до керівництва держави з проханням у наступному році забезпечити 100% фінансування ліків для ВІЛ-позитивних. Разом із художницею Євгенією Габчинською було розроблено 2000 листівок, на яких зображувались некольорові члени сім'ї, яким не вистачає препаратів. 50 листівок надіслали діти із Рівненської області. Якщо вже не почують дітей, то я не знаю, кого вони зможуть почути. Центральним офісом в Києві було залучено, домовлено з художницею з Габчинською розробка цих листівочок. Далі вони розсилалися в регіоні, і більше 2000 листівок було відправлено президенту, прем'єр-міністру і депутатам Верховної Ради з зверненням забезпечити 100% кількістю препаратів, необхідних для лікування. Реакцією на акцію стало особисте розпорядження для уряду від президента. Було розпорядження президента, але дуже часто є хороших багато розпоряджень, але вони не виконуються урядом. Тому ми будемо, те, що вже є це розпорядження, це вже є якийсь плюс, це вже є перемога, але все-таки ми будемо тримати руку на пульсі, щоб під час приймання бюджету, щоб дійсно ця цифра, яка буде закладена на препарати, вона могла покрити цю потребність. Станом на 1 липня 2011 року майже 2,5 тисячі ВІЛ-позитивних дітей отримують лікування за кошти державного бюджету. Дітей, які постраждали від епідемії в Україні, та тих, у кого батьки чи близькі люди живуть синдромом набутого імунодефіциту, у десятки разів більше. А коли людина приймає препарати, вона живе повноцінним життям та не може інфікувати здорову людину. Дивись. Зачем рыбок мучить? Це ми. Тому увесь світ визнав, що 100% забезпечення лікуванням хворих на СНІД є найкращою профілактикою захворювання і до того ж не перевантажує державний бюджет. Людмила Савонькіна, Віталій Гудилко, випуск новин. Жовтня у Рівненському обласному онкологічному диспансері запрацює новий лінійний прискорювач та комп'ютерний томограф, придбаний за кошти із фонду Рената Ахметова. Поки ж персонал відділення променевої терапії навчається працювати з новим пристроєм. Як проходить цей процес, дізнавались наші журналісти. Лінійний прискорювач, комп'ютерний томограф, дозіметрія та лазерні системи – все це вже встановлено у відділі променевої терапії. Задля того, аби навчити персонал працювати на сучасному обладнанні, до Рівного приїхали спеціалісти з Голландії.
Голландії. 29 серпня було проведено відкриття. Зараз проходить процес інсталяції так званої обладнання, тобто проходить навчання на обладнанні з участю іноземних спеціалістів. Практично це виглядає так, що іноземні спеціалісти паралельно з нашими роблять одні ті самі програми, і таким чином йде навчання і відповідно і так звані учбові лікувальні і діагностичні процеси. Обладнання пов'язане однією системою, в якій хворий буде проходити 7 етапів: підготовку, сканування, планування терапії, укладку пацієнта, попередню візуалізацію, локалізацію та опромінення. Сучасна техніка вимагає від лікарів професійних вмінь та навичок, пов'язаних з роботою на ній. За словами завідувача відділення променевої терапії, навчальна програма не з легких, проте спільними зусиллями із іноземними фахівцями вони її вже майже опанували. Навчання в нас триває вже 2 місяці і буде тривати до 7 жовтня. 7 жовтня будуть перші пацієнти. Іноземні фахівці на даний момент цілий тиждень працювали з нами. З понеділка також будуть працювати. До запуску апарату фахівці є постійно з нами. За словами Григорія Максим'яка, вже чимало людей зверталося з проханням обстежити та лікувати їх на новому обладнанні. Але можливим це стане лише 7 жовтня. Владислава Стецюк, Ірина Мороз, Леонід Сипатий. Випуск новин. Продовжуємо медичну тему. Як ми вже раніше повідомляли, Рівненщина цими днями проводила 5-й всеукраїнський конкурс професійної майстерності медичних сестер «Ескола Професіонал-2011», який відбувався у 3 етапи. Про рівень організації конкурсу та переможця на заключному етапі дізнавалась Катерина Мункач. Впродовж 3 днів 24 учасниці всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Ескола Професіонал» змагались за звання кращої медичної сестри. На першому етапі учасниці писали тести, на другому поважне журі перевіряло теоретичні знання конкурсанток. 3-го ж дня учасниці презентували свої власні творчі виступи на тему «Про що мріє медсестра». За словами директора Рівненського медичного коледжу Ростислава Сабадишина, найприємнішим став високий рівень теоретичних знань медичних працівників. Позитивним цього конкурсу є той факт, що медсестри, які вже працюють по 8, по 10 років, показали достатньо високий теоретичний рівень знань. Зрозуміло, що вони давно вже закінчили навчальні заклади, але не дивлячись на те, вони зберегли ці знання і зберегли знання на достатньо високому рівні. Крім того, хотілося б відмітити високий професіональний практичний рівень підготовки цих медсестер, оскільки вони здавали 3 категорії екзамени – педіатрія, хірургія і внутрішні хвороби. Як відмітили всюди всі екзаменатори, рівень знав був високий. Тобто кожна медсестра гідно представляла свою область і показувала, що в нашій державі медсестринська освіта стоїть на дуже високому рівні. Журі конкурсу складалось з відомих медиків, керманичів лікарень, медичних навчальних закладів та працівників Асоціації медичних сестер України. За словами члена журі Світлани Платовської, вже після 2-го етапу виокремились лідери конкурсу. Було виділено 7 більш сильних учасників. І між ними вже йшла дуже плотна боротьба, тому що бали були практично, дихали друг другу спину. Там різниця в 1-2 бали, не більше. І сьогодні 3-й тур, окончательно вже розставив всі точки над «і». В результаті, показавши найкращий рівень знань, перемогу здобула Олеся Демборинська з Тернополя, яка вже впродовж 8 років працює медсестрою. Я дуже готувалась, страшенно хвилювалася, як і всі учасники. Бачу, готувалися всі підготовлені, дівчата сильні, не знаю, звичайно, надіюсь на краще. Окрім звання найкращої медсестри України, переможниця отримала і цінний подарунок – плазмовий телевізор. Отож, за традицією, наступний конкурс професійності медичних сестер проводитиметься у місті переможниці в Тернополі. Катерина Мункач, Леонід Сипатий. Випуск новин. На Березнівщині в рамках програми «Бібліоміст» відкрився центр публічного доступу до інтернету. Відтепер діти з малозабезпечених сімей, сироти, позбавлені батьківського піклування і ті дітлахи, батькам яких не по кишені послуги інтернету, зможуть долучитися до суспільного життя всесвітньої мережі. Про зелене світло у світі нових можливостей – дивіться далі у сюжеті.
У лютому 2011 року Березнівська центральна районна дитяча бібліотека, бібліотека філії для дорослих селища міського типу Соснове, бібліотека шкільна, бібліотека філії сіл Кам'янка, Моквин були офіційно оголошені одним із 730 переможців другого раунду програми «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету», започаткованою Радою міжнародних наукових досліджень «Бібліоміст». Близько 100 тисяч гривень було витрачено на комп'ютери та оргтехніку, щоб облаштувати центр публічного доступу до інтернету в центральній районній дитячій бібліотеці міста Березне. І це лише перші сходинки до комп'ютеризації, запевняють гості урочистого відкриття. Ми сподіваємося, що сьогоднішня подія – це лише один з небагатьох кроків. Може, невеличкий, але я думаю, що достатній для того, щоб сьогодні до бібліотеки повернулися читачі, залучилися нові читачі для того, щоб бібліотека змогла відкрити людям нові можливості. Тому що інтернет в бібліотеці – це не лише спілкування, це не лише користування. Інтернет – це лише засіб для того, щоб знайти інформацію. Це нові можливості, це новий світ. На урочисту церемонію відкриття електронної читальні прибули представники місцевої влади, голова Березнівської районної державної адміністрації Ігор Мельник, голова районної ради Віталій Лашта, начальник відділу культури і туризму Олег Зайко, а також координатори співпраці з бібліотеками Ірина Войцехівська та регіональний представник програми «Бібліоміст» Анастасія Махмазур. У нас відкриваються нові можливості по доступу до інформації, адже ви знаєте, що хто володіє інформацією, той володіє світом. І знову ж хочу наголосити, що видатні всі економісти говорять, що найкраще капіталовкладення – це капіталовкладення в розвиток дитини, в її освіту. Тому я рахую, що наші спільні зусилля районної адміністрації. Відтак вже сьогодні діти зможуть користуватися електронними читальнями безкоштовно. А допомагатимуть їм відкрити новий світ інформації та можливостей бібліотекарі та волонтери. Віктор Базилюк, Ірина Мороз, випуск новин. Починаючи з 19 вересня аварії на дорогах України водії можуть реєструвати за допомогою Європротоколу, не викликаючи інспекторів ДАІ на місце пригоди. Чи приживеться таке нововведення у нашій країні та у Рівному, зокрема, ми поцікавились у самих автовласників. За своєю формою і суттю Європротокол – це офіційне повідомлення про ДТП, складене його учасниками. Протягом останніх 30 років ця система поширювалась у багатьох країнах світу. Тепер не виключенням стала й Україна. По-різному відреагували рівненські водії на зміни у законодавстві. Для одних це економія часу і грошей, для інших – труднощі та конфлікти, що можуть виникнути під час дорожньо-транспортної пригоди. Мабуть, це хороше нововведення. В случае такой беды, наверное, можно чуть-чуть будет сэкономить, поберечь нервы, сэкономить время. Потому что бывают мелкие аварии, побитая фара, поцарапанная дверь. Все-таки такие мелочи можно решать. Ну, так сказати, полюбовно. За участю ДАІ воно трошки дороговато. Там один виїзд ДАІ стоїть, скільки, 700 чи 800 гривень. Так що я думаю, що це буде зручніше самим оформляти це діло, чим через ДАІ. Не всі страхові компанії мають експертів, щоб якесь маленьке ДТП там шкрабнулися чуть-чуть там сюди-туди, треба визивати експерт, щоб оцінив це пошкодження. Звісно, буде зручно, що там, для чого визивати, платити за ГАІ, за визов ГАІ, до того десь. Як можна самому розійтися там, взаємозгодою. Міждержавтоінспектори у таких нововведеннях вбачають позитивні моменти. Кажуть, це зекономить час усіх сторін у випадку незначних ДТП. Задум цікавий, хороший, тому що багато часу втрачають працівники ДАІ, от виїжджаючи саме на такі незначні пригоди. Скажімо, у нас в місті не так воно помітно. Взяти Київ, де рух в три смуги в кожному напрямку, і там десь хтось гаву зловив, легенько вдарив бампер чи ліхтар, поки приїде наряд, утворюються 3-4-кілометрові затори, вони поки об'їжджають, той самий наряд може добиратися там годину-півтори, то їм простіше зробити, намалювати схемку, оформити це. Як часто українські водії звертатимуться до оформлення Європротоколу, покаже практика. Проте власники автомобілів одноголосно заявляють, від таких нововведень збитків і зіпсованого настрою від аварій не поменшає. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.
Минулими вихідними були підведені підсумки чемпіонату світу з міжнародних шашок серед жінок, який впродовж 2 тижнів проходив у Рівному. За процесом гри спостерігав увесь світ через пряму онлайн-трансляцію. Адже 14 учасниць з України, Білорусі, Польщі, Литви, Росії, Китаю, США та інших країн світу грали на спеціальних електронних шахових дошках. В результаті звання міжнародного чемпіона та винагороду у 5 тисяч євро здобула учасниця із Росії Тамара Танцикужина. Перший раз я чемпіонка світу стала 23 роки. От, і зараз це 5-й раз. Як правило, коли чекаєш, не виходить. От, коли їдеш так, от, ну, граєш там, стараєшся, от так спонтанно виграється. А коли наоборот, як-то строїш якісь плани, як правило, не виходить. Продовжуємо тему спорту. Боулінг-клубі «Хутір» відбувся перший етап чемпіонату Рівного зі спортивного боулінгу сезону 2011-2012. Насолоджувалась грою та вітала переможця і наша Катерина Монкачі. Вперше у Рівному та в Рівненській області стартував відкритий рейтинговий чемпіонат із спортивного боулінгу під егідою Всеукраїнської федерації спортивного боулінгу. Участь у першому етапі взяли більш ніж 60 учасників з України, 35 з них – рівняни. Змагання складалось з індивідуальних та парних ігор. Надалі кожного місяця відбуватиметься черговий етап чемпіонату. Всі спортсмени грають 10 етапів. З 10 етапів 8 кращих ідуть до заліку. Це теж дає велику можливість для спортсменів, які себе не виразили в першому, чи там в другому, чи в п'ятому етапі. В них є можливість це показати в інших етапах і якийсь гірший етап викинути з результата. Родзинкою чемпіонату стало те, що участь у ньому мали змогу взяти не лише спортсмени-професіонали, а й початківці-любителі. Відтак у парному змаганні здобули перемогу Валерій Якимчук та Олексій Осаєвич. В індивідуальному ж розряді в групі А найкращим став Юрій Лицкалюк. Вже останні півтора року я вже так більш-менш професійно до цього підійшов. Так само там купив і шари, і, скажімо так, все обладнання, там сумки і так далі. І вже чим далі, грубо говоря, так все. У нас група спортсменів от, зараз займається, які підтримують постійно між собою завдяки постійним змаганням. В індивідуальному розряді в групі Б переміг Богдан Будзан зі Львова. Спортсмен запевняє, боулінг для нього насамперед хобі, хоча він займається цим видом спорту вже більше 7 років та отримав не одну нагороду. Я належу скорше до такої категорії, яка називається боулер-турист. Тобто боулінг для мене більше хобі, ніж професійний вид спорту, але в принципі раджу всім професійно цим ділом займатися, тому що воно цікаве, захопливе, азартне. Дуже красива і гарна гра. В результаті переможець чемпіонату отримає звання кандидата майстра спорту від Всеукраїнської федерації спортивного боулінгу. Відтак, боулінг-клуб «Хутір» ласкаво запрошує усіх бажаючих, хто любить цей вид спорту, взяти участь у 2-му етапі чемпіонату, який відбудеться 15 жовтня. Катерина Мункач, Леонід Ципатий, випуск новин. У Рівному відтепер з'явилася перша багатоповерхівка, мешканці якої повністю відмовилися від централізованого опалення та перейшли на індивідуальне. Про усі перешкоди на шляху до комунальної незалежності – далі у сюжеті. У будинку на вулиці Степана Бандери 60А 80 квартир. 10 з них ще раніше були переоблаштовані до автономного опалення. Власники інших 70 згуртувалися та зробили це за останні кілька місяців. Тому вже зараз, ще до початку опалювального сезону, усі мешканці відчули переваги від наявності котла у помешканні. Тепер сподіваються і на економію, адже усі затрати для будинку становили майже 1 мільйон гривень. Ну, ми рахуємо, що нам це буде дешевше, тому що дуже дорогий газ і дуже дорого ми опалювали опалення, оплачували за опалення квартир, а зараз я рахую, у нас буде набагато менше. І потім я сама собі буду вирішувати, чи мені палить, чи мені трошки десь, можливо, і перекономить. Переконати усіх мешканців, каже керівництво об'єднання співвласників, було нелегко. Втім, за літні місяці вдалося не лише провести усі ремонтні роботи, але й владнати документацію. Наразі мешканці чекають на компенсацію з боку влади. Ми розраховуємо на повернення міської ради порядка 300 тисяч, так як нам обіцяли. А виплачено коштів вже десь до 600 тисяч. Всі роботи коштують 963 тисячі. Кожен з мешканців виплатив приблизно 15 тисяч гривень. Для деяких сімей ці суми є космічними, тому допомогти просили у депутатів Рівної ради.
Ці люди організувались, вони досить енергічний голова ОСББ, вони зібрали кошти і домовилися, що вони переходять всім будинком на індивідуальне опалення. Ми просто їм допомогли у всьому, і в приєднанні, і в проєкті. Більше того, і декілька сімей, які були досить малозабезпечені, ми на сесії прийняли рішення допомогти коштами, щоб допомогти цьому будинку перейти на автономне. Але на засіданні сесії Рівноради 15 вересня фракція «Батьківщина» не підтримала це питання. Пояснюють, воно потребує доопрацювання. Адже попередньо не було винесено на розгляд профільних комісій, а це може мати негативні юридичні наслідки. Чисто бюрократичний момент. Я ще раз говорю, що партія, фракція «Батьківщина» запропонувала доопрацювати це питання, оскільки це пілотний проєкт, і він буде, як кажуть, під мікроскопом усіх структур контролюючих міської влади. Тільки за те, щоб не було потім судових процесів. Лишається сподіватися, що уже в цей четвер, 22 вересня, депутати вирішать питання щодо допомоги мешканцям будинку, і надалі таких форм господарювання у Рівному ставатиме більше. Людмила Сованкіна, Леонід Ципатий, випуск новин. Підняття тарифу на проїзд у міських тролейбусах, звіти про підготовку освітніх закладів до навчального року та управління житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Ці та інші питання 20 вересня розглядали на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради. Подробиці дивіться далі. Міський голова Рівного Володимир Хомко розпочав засідання, представивши колегам нового члена міськвиконкому, начальника міського відділу міліції Петра Єзгора. Згодом начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Василь Харковець розвітувався про стан підготовки освітніх закладів міста до початку навчального року. З 8 по 12 серпня працювала міжвідомча комісія у складі працівників управління освіти, міської санепідемстанції, спеціалістів пожежного, держгімпромнагляду. І в результаті проведеної перевірки, згідно з висновками, які зафіксовані у відповідних актах, всі навчальні заклади до початку нового навчального року готові. Володимир Хомкош заявив, школи міста наповнені лише на 2/3. Їх відвідує 22 тисячі дітей. Навчальні заклади ж можуть прийняти на 10 тисяч більше. Не оминули службовці і питання про стан здоров'я школярів. Про це прозвітувався начальник управління охорони здоров'я Михайло Стечишин. Відтак, станом на 18 вересня всі діти пройшли медичне обстеження, за виключенням тих, хто відмовився. Також чиновник заявив, що цьогоріч школярі хворіють менше, ніж торік. Про це свідчить навіть статистика розподілення на спеціальні групи на уроках фізичного виховання в школах. В зв'язку з тим, що у нас зараз існує новий підхід до градації дітей, які йдуть на фізкультуру, там є 4 групи. Відповідно, зараз так звана проба рухи, досить строго підходять до цього. І, власне, по основному захворюванню 58% тільки дітей знаходяться в основній групі. Всі інші знаходяться в підготовчій спеціальній групі. І 1,5% взагалі не допущені до уроків фізкультури. Під час розгляду питання про встановлення режимів роботи суб'єктів підприємницької діяльності, члени міськвиконкому дали згоду на продовження роботи деяких закладів у нічний час. За умови, якщо останні не знаходяться поблизу житлових будинків. Володимир Хомков, в свою чергу, заявив, що для дозволу роботи кафетерії в пізній час потрібно збирати підписи мешканців. Якщо ж хоч одна людина буде проти, таке прохання представники міськвиконкому відхилять одразу. Дійшли далі до болючого теми тарифів. Обговорення щодо підняття вартості проїзду в міських тролейбусах серед членів міськвиконкому було відносно недовгим. Аргументували нову ціну і прикладами інших міст, і критичним фінансовим становищем тролейбусного управління. Іде зима, нам треба негайно поміняти на більшості тролейбусів шини. А вони забезпечені тільки на 53%. На 63% сьогодні підприємство тільки від нормативу забезпечено заробітною платою. Якщо ми не приймемо радикальних мір, або хоч частково це підняття тарифу до 1.25 корінним чином не змінить ситуацію, але значно її покращить і утримує хоча б на плаву це підприємство. Попри вагомі аргументи, члени міськвиконкому рішення не прийняли. Тому вартість проїзду за одну поїздку у тролейбусах так і становитиме 1 гривню. По завершенню розгляду усіх запитань, члени засідання затвердили план роботи міської ради на 4-й квартал 2011 року. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.
Вже втретє у Рівному з 20 по 23 вересня проходили дні відкритих дверей Альянс Францес за сприяння відділу посольства Франції в Україні. Такі дні покликані висвітлювати роботу Альянсу та пропагувати вивчення французької мови. Напередодні про заплановані заходи дізнавалась Катерина Мункачі. Завдяки підтримці відділу посольства Франції в Україні впродовж вересня та жовтня 2011 року у 10 містах України пройдуть Дні альянсів. В рамках заходів усі бажаючі матимуть змогу ближче познайомитись з Францією, відвідати безкоштовні заняття французької для початківців, фотовиставки, концерт джазового тріо, дізнатись про навчання в цій країні та переглянути фільми. Ми, як завжди, стараємося, щоб такі стислі терміни донести до якомога більшої частини громадян Рівного, Рівненщини, про діяльність Альянсу і не тільки про діяльність Альянсу, а й ознайомити з якомога більше зацікавити людей з французькою культурою і долучити до вивчення французької мови. Фотометець Жюльєн Лакасень приїхав до Рівного з Парижу, аби у нашому місті презентувати власну фотовиставку під назвою «Відображення». Ці фотографії були зроблені під час моїх численних подорожей. Вони відображають абсолютно різні речі. В який спосіб можна побачити певний предмет або об'єкт на різних відстанях та як він змінюється. В суботу, 24 вересня, на закритті відкритих дверей Альянс Францес усі бажаючі матимуть змогу переглянути і комедійну стрічку. Однак це є далеко не повний перелік заходів. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. Працівники ОМВС України у Рівненській області затримали 4 зловмисників, які на теренах нашої області менше як за рік скоїли 7 розбійних нападів та пограбувань банків і магазинів. У такий спосіб молодики покращили своє матеріальне становище більш ніж на півмільйона гривень. Про резонансні злочини та затримання зловмисників розповість Катерина Мункачі. Продовж року на Рівненщині було скоєно низку озброєних пограбувань. Банда злочинців у масках пограбувала магазин на вулиці Фабричній. Пізніше декілька відділень банків здійснили розбійний напад у Радивилівському районі. А почалось все з двох молодиків, які вирішили пограбувати бізнесмена. Один охоронником працював, там йому запропонував дорогу його або співробітник такий, щоб якогось бізнесмена пограбувати. А потім виникла мисль о пограбуванні банків. Пограбування вдалося. Відтак до банди приєдналось ще двоє учасників, які чітко визначали свої ролі і, за словами працівників УМВС України у Рівненській області, діяли дуже професійно. Адже одне із відділень Приватбанку було пограбовано всього за 30 секунд. Проте саме це пограбування здійснив один із учасників банди самотужки. Його затримали в ніч на 16 вересня у Закарпатській області. А вже через пару годин завдяки технічним засобам вираховували та затримали його спільників. Розкрили. Дякуючи тому, що я призначив сюди на посади деяких спеціалістів з центрального апарату МВС України. А розкрили дякуючи технічним засобам інформації, які на сьогоднішній день мають, 90% злочинів можна розкривати. Зловмисники раніше не були судимі. Їх вік коливався від 25 до 27 років. Наразі вони вже дали свідчення. За скоєні злочини їм світить від 7 до 12 років ув'язнення. Окрім того, співробітникам МВС, які брали участь у розкритті резонансного пограбування відділення банку у Рівному, Приватбанк пообіцяв виплатити 50 тисяч гривень премії. Катерина Мункач, Леонід Ципатий, випуск новин. Голова облради Юрій Кітчатий разом із керівниками усіх районів регіону на цьому тижні відвідав Володимирщину. У рамках робочої поїздки делегація завітала до Кузнецовська на атомну електростанцію у Володимирецький районний колегіум, районну лікарню та провела виїзну координаційно-консультативну раду з питань місцевого самоврядування. Про проблеми, які обговорювали чиновники та до чого домовились – далі у сюжеті. Делегація із керівників усіх районів Рівненщини на чолі з головою обласної ради Юрієм Кітчатим відвідала Володимирщину. Першим пунктом став
переправ Кузнецовськ. Тут чиновники поспілкувалися із керівництвом міста та дізналися про стан справ на атомній електростанції. Адже наразі гігант працює не на повну потужність і вже в наступному році розпочнеться будівництво лінії електромереж до Києва, аби надлишок енергії використовувався за призначенням. Після короткої екскурсії група направилася в районний центр, де оглянула колегіум, в якому навчається майже 8 сотень учнів із 10 областей України. Тут чиновників вітали із хлібом та сіллю. Після ознайомлення із проблемами та досягненнями в сфері освіти перейшли до медицини. Ця галузь цьогоріч зазнала оптимізації. Перші плоди вже збирають у Володимирці. Певні зміни дали змогу направити заощаджені кошти, наприклад, для створення сімейних амбулаторій, збільшення кількості машин швидкої допомоги та покращення умов у пологовому будинку. Були відкриті пункти швидкої медичної допомоги. От також було скорочено 20 ліжок отоларингологічних, які частину відкрили при хірургічному відділенні. І 115 посад було скорочено, з них 72 людини. Після обіду чиновники приступили до засідання координаційно-консультативної ради з питань місцевого самоврядування. На порядку денному три основні питання. Перше стосувалося земель, які орендує Рівненерго під лінії електромереж. Зокрема, компромісів під час укладення договорів із керівниками районних та селищних рад. Проблема найболючіша, скажімо, на сьогоднішній день – це ті договори, які вже були раніше укладені і закінчився термін дії. До цього закликав голова облради Юрій Кичатий. Не сьогодні виникло питання по ЗАТ «Рівненерго». Воно виникало в процесі спілкування і в процесі роботи сільських територіальних громад, сільських голів, районних голів рад, міських голів і з цим підприємством. Тому що з однієї сторони у підприємства завершились в багатьох районах, в багатьох селах договори про п'ятирічну оренду землі під стовбами, під мережами електропередач. І для них досить важливе питання підписати швидше ці угоди. Окрім усього іншого, говорили чиновники про перспективи створення ОСББ та участь у конкурсних проєктах. У кінці пленарної частини представники від Української асоціації районних та обласних рад, Асоціації міст України та Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад підписали тристоронню угоду про співпрацю. Як розповів Юрій Кичатий, саме про співпрацю зараз слід говорити, адже кожна територіальна громада обрала собі лідерів, і вони не є підпорядковані кому-небудь, а отже мають навчитися шукати діалог. Закон про місцеве самоврядування не дає вертикалі. Закон про місцеве самоврядування визначає самостійність розвитку кожної територіальної громади і особливо в управлінському плані. Для того, щоб... Тобто зараз такого нема, що голова обласної ради може запросити до себе, вибачте, на коврик сільського голову і там розказувати йому, розповідати, як йому треба управляти, як жити. Закон не дозволяє цього зробити. Наостанок голова облради поділився із журналістами результатами Ради регіонів, яку минулого тижня провів президент України. Зокрема, тим, що у бюджет наступного року буде закладено чималу суму видатків для Рівненщини. Буде значно збільшено фінансування регіонів по трьом напрямкам. По програмам соціально-економічного розвитку, по капітальним видаткам і по дорогам, комунальним дорогам. Оце три важливі аспекти, які для нас є дуже значимими. Наступне ж таке виїзне засідання відбудеться у листопаді на Березнівщині. Людмила Савонькін, Максим Бек, випуск новин. На засіданні міської ради міський голова Рівного Володимир Хомко висловив своє невдоволення щодо стану асфальтного покриття у районі парку Лебединка. Згідно з нововведеннями, учинене законодавство, аби заасфальтувати старі тротуари, відтепер потрібно це питання двічі винести на сесію і лише потім їхати до Києва за висновками експертів. А все через те, що це місце є рекреаційна зона. Тож, яка доля чекає на нашу Лебединку, дізнайтеся з наступного сюжету. Старе асфальтне покриття, забруднена вода, відсутність лебедів –
Так зустрічає цьогоріч рівнян і гостей міста парк Лебединка. Щоправда, в цьому році у міському бюджеті була передбачена сума на заміну асфальтного покриття поблизу озера. Проте нові закони значно ускладнили процес. Через те, що вийшов цей закон, який я не з лихним словом згадую вже не перший раз, я не маю права, ну це ж думайте в абсурдній ситуації, заасфальтувати старі тротуари, по тому, що вже є асфальт, я мушу двічі виносити питання на сесію, потім з тими матеріалами їхати в Київ, проводити експертизу, бо це рекреаційна зона. Ну погодьте зі мною, ну більш абсурду не придумаєш. Ми про на сесію провели, тепер буду просити Світлану Кирилівну, щоб посилала своїх людей їздити, їхати, захищати цей проект Києві, щоб нам дозволили по старому асфальту положити новий асфальт на Лебединці. Як розтлумачила нам начальник головного управління Держкомзему в Рівненській області Світлана Богатарчук-Кривко, законом про регулювання містобудівної діяльності передбачено, що будь-які капітальні, будівельні роботи, реконструкція можуть проводитися лише тоді, коли будуть виготовлені правостановлюючі документи. Це стосується не лише парків, а й шкіл, лікарень та інших установ. Справа в тім, що в спішці дуже, звичайно, і проєктантам було важко виготовляти такі проєкти. Працівники головного управління до цього долучились, допомагало і міське управління. Сьогодні вже сесія внесла зміни до попереднього рішення. Проходять документи експертизу в головному управлінні, і ми їх направляємо обов'язково на експертизу у наше Держземагентство, тому що це землі рекреації, і закон вимагає експертизу проведення в Києві. За словами пані Світлани, наразі залишається чекати, доки всі документи пройдуть експертизу у відповідних структурах. Також на виготовлення правовстановлюючих документів чекають міські парки Дружба, Ювілейний, Богомолова та земельні ділянки поблизу Басівкутського озера. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Вересня розпочалось друге пленарне засідання 9-ї сесії Рівненської міської ради. Окрім земельних питань, депутати Рівнеради підтримали проект рішення про надання матеріальної допомоги соціально незахищеним громадянам, які зареєстровані у житловому будинку на вулиці Степана Бандери, 60А, для влаштування індивідуального опалення. Нагадаємо, жителі цієї багатоповерхівки стали першими у Рівному, хто повністю відмовилися від централізованого опалення та перейшли на індивідуальне. Зокрема, у проєкті йдеться про грошову допомогу у розмірі від 11 до 14 тисяч гривень 25 жителям будинку. Я допускаю, що багато будинків в таких місцях, де це вигідно місту і людям, може перейти на індивідуальне опалення. Я думаю, що цей проект, що вони заснували в цьому році, окупиться за рік-два, тому що різниця опалення буде просто шалена. Це цегляний будинок далі. У нас на підході поруч другий будинок. Вже з 11 години до 14 години у роботі сесії була оголошена перерва. До речі, як вдалося з'ясувати, така пауза у засіданні сесії Рівнеради була спричинена ще й тим, що міський голова Рівного Володимир Хомко вирішив зустріти прем'єр-міністра України Миколу Азарова, літак якого приземлився в аеропорту Рівного. Далі прем'єр сів в авто та вирушив до Луцька. 22 вересня у Рівному відзначили День партизанської слави. З нагоди 70-ї річниці представники обласної та міської влади шанували героїв покладанням вінків та квітів до пам'ятника воїнам, партизанам і підпільникам. На урочистості були запрошені ветерани та партизани. Ані влада, ані мешканці міста не могли не прийти для того, щоб тих, хто ще живий, хто ще з нами поруч, послухати, побачити. Сьогодні виступали ветерани. Це дуже важливо, бо молодь про це вже навіть із книжок не знає, як то все воно було. І сьогоднішні виступи ветеранів, які розказували про людей, чиїми іменами названо сьогодні вулиці, по яких ходять молоді люди, а для цих людей це колишні соратники, такі самі молоді люди в ті роки, це було дуже важливо. В цьому, в принципі, полягає, напевно, найголовніше завдання співпраці і взаємодії з ветеранами, допоки вони живі, щоб цей досвід, страшний досвід, не забувався і передавався далі. До речі, згідно з постановою Верховної Ради України від 21 квітня 2011 року про відзначення 70-річчя партизанського руху в Україні пропонується органам місцевого самоврядування ініціювати питання з повернення, зокрема, у Рівному назв вулиць імені Героя Радянського Союзу Миколи Кузнєцова та Героя Радянського Союзу Дмитра Медведєва як знак пошани зазначеним особам за розвиток партизанського руху під час Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. Така ініціатива викликала негативне ставлення з боку більшості депутатів Рівнаради. Відтак, відповідно, офіційну заяву рівненські обранці планують направити до українського уряду та депутатів. Про
Продовжуємо випуск. Місто Кузнецюс на 32-й рік свого існування може збільшити площу, адже наразі тут високий рівень безробіття, і керівництво планує залучити інвесторів, аби нові робочі місця нарешті з'явилися. А для цього потрібні землі. Про перспективи та стан справ у супутника Атомки з місця подій Людмила Савонькіна. Ще з радянських часів у Кузнецьовську без роботи лишилась переважно вся прекрасна частина міста. Молоді жінки не мають місць для роботи, тому їздять на заробітки. Із 41 тисячі жителів лише 8 працюють на атомній електростанції. Тому керівництво міста просить у влади землі для розбудови населеного пункту, для створення підприємств. Дуже велике безробіття в місті Кузнецьовську. Воно було як з радянських часів, і до цього часу ця проблема залишилась. Треба сюди залучати інвестора, але так як ми трошки далеко від дороги, дуже важко залучити. Зараз ми вирішуємо питання збільшення площі Кузнецьовської. Як появиться земля, тоді, можливо, приведемо сюди інвестора. Поки з цього приводу влада мовчить. У бюджет 2012 року керівництво країни закладає кошти, аби побудувати лінії електромереж із Кузнецьовська до Києва. Про це мова йшла іще із 2008 року. Втім, лише зараз надлишкову енергію, яку виробляє АЕС, почнуть направляти на потреби столиці. То якщо ми маємо номінальну потужність 2835 мегаватт, наша станція – це 4 блоки, якщо скласти, то ми видаємо саме більше – 2100. Є закладені кошти державного бюджету на будівництво лінії електропередач від міста Кузнецьовська від атомної електростанції в сторону міста Києва. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена, значить, гарантовано бюджетні кошти закладаються, значить, ми будемо мати розвиток в цьому плані. Чиновники розмірковують, що таким чином уб'ють двох зайців одразу, адже це дасть і інвестиції, і створить робочі місця для людей під час будівництва. Поки що це все, чим може допомогти кузнецьовська влада. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. На Рівненщині перевіряють стан здоров'я школярів. Керівництво області на початку навчального року ініціювало поглиблене спеціалізоване лікарське обстеження дітей. Спеціалісти з Рівненського обласного лікувально-діагностичного центру вже відвідали 6 шкіл Острозького району. Чи часто і на що хворіють діти нашого краю, знає Ірина Мороз. Ірина Крищук працює у Плосківській загальноосвітній школі вчителем. Проте сьогодні вона, як мати, прийшла з сином на медичну перевірку до навчального закладу, а не до лікарні. Розповідає, хлопчик вже давно скаржиться на серцево-судинну патологію. Я думаю, що така перевірка доречна в школах. Вони всі батьки мають можливості повезти десь дитину, відірватися від роботи, так як ми живемо в селі. То це доречно. А навчальний процес воно не вплине, тому що в основному стараються так брати дітей, щоб на перерві. Лікарі Рівненського обласного лікувально-діагностичного центру обстежили 6 шкіл Острозького району. Ультразвукова діагностика щитовидної залози, консультація кардіолога, хірурга, педіатра. Саме на це була сфокусована увага медпрацівників під час перевірки. У разі виявлення порушень лікарі одразу ж дають рекомендації, якщо не присутнім на обстеженні батькам, то класним керівникам. Сама ідея досить хороша, досить цікава. Не кожна доступність, це передбачає і доступність медичної допомоги, наближення медичної допомоги до сільських жителів. От, пріоритетно оглядаються діти диспансерної групи, які мають відхилення, те чи інше відхилення від стану здоров'я. От, і потім оглядаються всі дітки, які відвідують школу. Це, звичайно, є з дозволу батьків. Медичні перевірки школярів показують не найкращі результати, розповідають лікарі. До прикладу, обстеження щитовидної залози дітей Плосківського загальноосвітнього навчального закладу показало, з 9 перевірених 3 мають порушення. Така сумна статистика фіксується і в інших органах молодого організму. На превеликий жаль, так от сказати щиро і відверто, на сьогоднішній день практично здорових дітей, за рідким виключенням, немає. От, якщо брати таку суху статистику, минулого тижня ми були в одній з шкіл Острозького району, 79 дітей було оглянуто, з них приблизно 72 дитини мають ту чи іншу патологію.
практично левова частка цієї патології – це викривлення хребта. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко, який особисто прибув на одну з перевірок до школи, підтверджує невтішну статистику диспансеризації. Тому вже сьогодні розробляється обласна програма щодо забезпечення на безоплатній формі лікування школярів. В неї, зокрема, передбачено і безкоштовне розповсюдження таблеток Юдомарин. Діти ж, які потребують детального обстеження, будуть направлені до лікарень міста Рівне. Після того, як все буде, всі діти будуть обстежені, будуть ті, які потребують ще більш детального обстеження, будуть направлятися в наші обласні комунальні заклади, чи то обласну клінічну лікарню, чи обласну дитячу лікарню, чи педагогічний центр. І там вони будуть або лікуватися, або проводиться ще такі більш детальні обстеження. Діти, які потребують лікування, обов'язково повинні пройти процедуру санаторного оздоровлення в обласних закладах за рахунок районного чи обласного бюджетів, переконаний Анатолій Юхименко. Як лікарі, так і керівництво Рівненщини стверджують, для максимального ефективного результату потрібна допомога і самих батьків, аби вони уважніше стежили за здоров'ям власних дітей і сприяли його покращенню. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин. Продовження медичної теми. 22 вересня на базі санаторію «Пролісок» розпочався перший день всеукраїнської конференції лікарів-інфекціоністів. Зібрались медики як з багатьох областей нашої країни, так і за кордону, аби обговорити нові діагностичні та лікувальні технології. Там побувала і наша знімальна група. Продовж двох днів на всеукраїнській конференції лікарів-інфекціоністів медики матимуть можливість поспілкуватись про види інфекційних захворювань та шляхи допомоги хворим, поділившись власним досвідом та почувши думки інших. Я думаю, що це буде актуально для всіх інфекціоністів України, які практично зі всіх областей приїхали, обмінятися думками і не тільки на лекціях, а і в так званих кулуарах. Це дуже дає багато користі для спеціалістів профілю, до якого я відношуся. З-поміж українських лікарів на захід завітали і спеціалісти з Вашингтону. Роза Реснер займається дослідженням хвороб американців, які постійно мігрують з однієї країни в іншу. Тому на конференції вона виступала з доповіддю про лікування рикетсіозів. Це така бактерія, яка викликає різні форми захворювання. Це і гарячка плямистий гір, і інші інфекційні хвороби. Дослідження американської вченої є напрочуд актуальними і для українців. Адже, як розповідає президент Асоціації інфекціоністів України Михайло Андрейчин, що на сьогоднішній день в Україні зростає кількість екзотичних інфекційних захворювань. Зростає число випадків завізних і так званих екзотичних інфекцій, які не характерні зараз і за останні десятиліття для України. Появилось немало випадків захворювання на малярію і лейшманіоз. І це створює загрозу формування власних природних осередків цих небезпечних хвороб в Україні. Щоправда, серед рекомендацій стосовно захисту від впливу негативних вірусів та хвороб, медики були всі одностайними та радили старий і перевірений спосіб – вакцинація. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. Податок на додану вартість – чудова можливість для обігу тіньових грошей, так вважають рівненські податківці. Як винахідливі підприємці прокручують мільйони в обхід державної казни, на брифінгу цього тижня розповідав голова Державної податкової адміністрації в Рівненській області Віктор Башук. Подробиці дізнаєтеся з наступного сюжету. Рівненщина вважається областю, де майже 100% показник сплати в державну казну податку на додану вартість. Проте найвищої позначки нашому краю заважають дістатись такі нові поняття, як податкові ями, вигодонабувачі та транзитери. Завдяки їм мільйони податкових грошей осідають в кишенях аферистів. Лише за січень-травень цього року податківці виявили 69 суб'єктів підприємницької діяльності, отримувачів сумнівних кредитів, сума котрих сягає 39 мільйонів гривень. З тих 69 у нас 8 податкових ям, сума кредиту 55,5 мільйонів, 13 транзитерів, сума 5,8, 48 вигодонабувачів на 28 мільйонів. В результаті відпрацювання, це січень-травень,
Описано 40 суб'єктам, описано нікчемних угод на 8,2 мільйони. На нинішній день це в судах. Працівники податкової постійно відстежують обіги грошей сумнівних підприємств. Проте схема відмивання коштів постійно удосконалюється. Так, зараз порушена кримінальна справа за статтею 205 частиною 2 Кримінального кодексу України. Завдяки одному підробленому документу власники підприємства за півтора місяці провели через нього 18 мільйонів гривень. Зареєструвало знову створене підприємство. Перша, друга сторінка, розуміємо, да, паспорт нормальна. Людині більше там 45 років, і ми знаємо, що фотокарточка має бути там третій примірник фотокарточки 45-й. З паспорта виривається, робиться другий примірник взагалі іншої людини і реєструється підприємство на ново, ну, на фіктивний паспорт. Податківці розповідають, що заради чесних платників податків знизили кількість планових перевірок. А ось незаплановані перевірки сумнівних підприємств навпаки почастішили на 7%. Владислава Стецюк, Леонід Ципатий, випуск новин. Ліквідатори та інваліди Чорнобильської АЕС Рівного цього тижня протестували проти нового законопроекту про вдосконалення системи виконання державою рішень суддів, зокрема змінення порядку надання пільг чорнобильцям, а також ветеранам. Таким чином вони висловили свою солідарність мітингам у Києві та інших містах України. Проте як люди, які колись рятували чужі життя та відстоювали честь країни, тепер захищають свої права, дивіться у наступному сюжеті. Анатолій Сидорчук за статусом інвалід війни першої групи та ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. З 2004 року, згідно із судовими рішеннями, отримував пенсію у розмірі майже 6 тисяч гривень. Проте вже в серпні чоловіка ощасливили пенсією у сумі лише 1800 гривень. На ці скасування пільг є певна постанова. Так прокоментували пану Анатолію такі зміни у пенсійному фонді. Пояснюю тим, що в них є якась постанова, а щоб мені якесь показати, чи ще що, нічого. І вже в пенсійному фонді говорить, якщо ти інвалід, то чого ти сюди ходиш? Не ходи, вам гроші принесуть. Здоров'я втратив, саме головне, у 25 років. Інвалідом зробили, а пільг всі позабирали. Як можна жити далі? Анатолій Іванович звернувся з проханням роз'яснити ситуацію до Генеральної прокуратури. Проте чекає відповіді по сьогоднішній день. Розповідає, що готується до операції на нирки, проте не знає, за який кошт її оплатити. У Рівному налічується більше 5 тисяч ліквідаторів Чорнобиля, з них майже 700 інваліди. Відстоювати свої права вони будуть цивілізовано, заявляють учасники акції протесту. На сьогоднішній день ми будемо згуртовувати всіх чорнобильців, ми будемо проводити мітинги, ми будемо проводити пікетування. Разом з тим ми будемо звертатись до депутатів всіх рівнів. Я ще хочу наголосити, що депутат обласної ради і керівник фракції «Свободи» в обласній раді Осуховський Олег Іванович, він написав заяву про злочин в обласну прокуратуру на ім'я Присяжнюка, про злочин, вчинений працівниками пенсійного фонду. Зараз прийнято рішення звернутися з резолюцією як до державних органів, так і до органів місцевої влади. Я обов'язково, як депутат обласної ради, проінформую зараз голову обласної ради і голову облдержадміністрації стосовно того, що відбувається тут. Зараз прийнято рішення підійти до управління пенсійного фонду, зустрітися із керівництвом пенсійного фонду стосовно, щоб вони дали роз'яснення. Далі маршрут пікетувальників проліг до пенсійного фонду Рівного. Там вони попросили керівництво пояснити механізми та правове підґрунтя урізання з виплати пенсій. В свою чергу фонд запевнив мітингувальників, що розбереться і дасть відповіді на усі поставлені запитання до кінця дня. Якою ж буде відповідь, про це ми повідомимо у наступних випусках. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин. Третього вересня близько 4:20 ранку на автодорозі Київ-Чоп у селі Антопіль водій грузового автомобіля ДАВ, 42-річний житель Хмельницької області Ігор, не впорався з керуванням, здійснив наїзд на дорожню металеву огорожу, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з пасажирським автобусом «Мерседес», яким керував 43-річний житель Києва Ігор. Пасажирський автобус рухався із міста Кременчук до Печаєва та перевозив 51 пасажира. Далі пряма мова. На місці дорожньо-транспортної пригоди не зафіксовано слідів минулого шляху. Не виключено, що водій вантажівки заснув за кермом та не справився з керуванням. На щастя, все обійшлось без потерпілих. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пошкоджено транспортні засоби та близько 30 метрів металевого транспортного огородження, що розділяє смуги руху.
За інформацією відділу зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ України у Рівненській області, за тиждень, що минає на території Рівненщини, зареєстровано 977 повідомлень про події та злочини, 573 з яких знайшли своє підтвердження та уже розкриті працівниками міліції. З них 35 крадіжок, 2 випадки вилучення наркотиків та один злочин економічного характеру. За повідомленням відділу Державтоінспекції управління Міністерства внутрішніх справ у Рівненській області, за тиждень, що минає на території Рівненщини, зареєстровано 17 дорожньо-транспортних пригод, в яких 4 особи загинуло та 18 травмовано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Зареєстровано 2 крадіжки мопеду та 1 мотоциклу. Працівниками ДАІ виявлено 595 фактів порушення правил дорожнього руху та 95 випадків керування авто водіями в нетверезому стані. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівного за тиждень. Продовжуємо випуск. До Рівного завітала відомий український педагог, публіцист, поетеса, лауреат премії імені Василя Стуса Галина Могильницька. Продовж десятиліть вона була одним із найактивніших членів одеського руху опору, комуністичному режиму та одним із основоположників руху за створення Української помісної православної церкви. Своїми спогадами про минуле Галина Могильницька поділилася із нашою знімальною групою. Галина Анатоліївна Могильницька народилась в Одесі в родині педагогів. Дитинство ж її протікало в мальовничому селі Криве Озеро Миколаївської області. У 1954 році пані Галина вступила до Одеського фінансово-кредитного технікуму. Згодом її виключили спершу з комсомолу, а потім із навчального закладу за відвідування церкви та відстоювання свого конституційного права на свободу віросповідання. Галина Анатоліївна була одним із зачинателів руху за створення Української православної церкви. Перший храм, який вона відновила в рідному селі, в минулому був спортивним залом. Після безлічі ремонтних робіт в Кривоозерщині з'явилась, хоч і невелика, проте своя українська церква. На цьому пані Галина не зупинялась, адже православна церква російського патріархату була не в захваті від таких ініціатив. Коли вже оця заварилась така війна довкіл нашої церкви, що от вона не канонічна, вона, тоді вже я почала займатися цими питаннями ширше. Вже вийшла, так би мовити, на такий загальноукраїнський рівень. Згодом Галина Могильницька переїздить в Одесу, де так само займається відродженням храмів. Поетеса пригадує, приміщення, яке повинно було переродитися у церкву, було всього 8 квадратних метрів. Проте і це не завадило народженню нової святині. І в 97-му році ми вперше святили Пасху в тому храмі. Були тільки стіни, стінами бо поприбирали, ну, все пообмітали, поприбирали рушниками, іконами, там все. І зробили, якби, вівтар, адмінс поставили, освятили це діло. І ми служили пасхальну всенічну в цьому храмі. Окрім того, Галина Могильницька завжди писала вірші. Втім, тодішня влада не тільки не дозволяла їй друкуватись, а ще й переслідувала поетесу. Вже тільки згодом пані Галина змогла писати відкрито. За словами організатора зустрічі поетеси з рівнянами Романа Коваля, попит на таку творчість є. На моє глибоке переконання, не так багато істориків, сучасних істориків, звертаються до історії Української церкви. Тому що Українська церква – це, в першу чергу, переслідуємо. І до того часу йде боротьба саме тут, на теренах України, між російським патріархатом. До Рівного Галина Могильницька завітала вперше. Вона із задоволенням зустрілася із мешканцями нашого міста, презентувала власні книги, розповідала про своє життя, а на сам кінець навіть заспівала. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. Цими
вихідними у Рівному проходить традиційний фестиваль сучасної української поезії «Суп». Павло Коробчук, Олександр Ірванець, Мар'яна Савка, Артем Антонюк та багато інших молодих талановитих митців зі всієї України тішитимуть рівнян поетичною силою слова на творчих вечорах у стінах Народного дому та на малій сцені Рівненського українського музично-драматичного театру. Ми вже виросли з попереднього року. У нас вже не два, а повні три фестивальні дні. Ну, звичайно, більше гостей і набагато більше, ширша програма. У нас впродовж трьох днів планується більше 20 заходів різних, ну, які можуть задовільнити найвибагливіший смак. Третього вересня у Рівному розпочався чемпіонат України з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору. За призові місця змагаються учасники з 11 регіонів нашої держави. Про участь у змаганнях рівненських спортсменів дізнайтеся з наступного сюжету. З 23 по 24 вересня 50 учасників з різних куточків України змагаються за звання чемпіонів з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору. З них 18 чоловік представляють Рівненщину, а це майже 40% від загальної кількості. Наш край вже восьме проводить у себе подібні змагання. За словами начальника обласного центру інвалідного спорту «Інваспорт» Віктора Кучера, це є закономірно. Чому саме Рівненщина? Тому що ми були у відродженні, у народженні пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору. Саме в нас на Рівненщині була розроблена програма. Саме в нас на Рівненщині і 50% спортсменів проживають на Рівненщині, які входять до складу збірної команди України. Впродовж двох днів спортсмени змагатимуться, виконуючи три вправи – жим, тяга та присідання. На кожну з них в учасника є три спроби. Окрім командного заліку, спортсмени позмагаються ще й в особистому. Наш центр «Інваспорт» ввів традицію підводити підсумки, ще загальна піднята вага до особистої ваги. Тобто абсолютні чемпіони. Серед жінок перше, друге, третє місце буде, і серед чоловіків перше, друге, третє місце буде, де будуть також нагороджені медалями, кубками та дипломами спортсмени. Представниця Рівненщини Ольга Чайковська вже два роки займається пауерліфтингом. Розповідає, що на змаганнях завжди націлена лише на перемогу, про що й свідчать минулі здобутки. На чемпіонаті світу в Турції, в Кахраман-Мараші місті, перший раз в жовтні місяці зайняла перше місце. Потім слідуючі були всесвітні ігри сліпих, там теж перше місце. Я налаштована на перемогу. Рівненщина вже давно славиться своїми спортсменами, котрі представляють нашу область та країну на різних змаганнях серед паралімпійських видів спорту. Відтак, є надія, що високий професіоналізм та правильний настрій принесуть нашим спортсменам нові медалі, а імена переможців ви дізнаєтеся вже у наступних випусках. Владислава Стецюк, Леонід Сипатий, випуск новин. Поблизу Кузнецовська місцевий підприємець, використовуючи електроенергію із Рівненської атомки та гарячу воду, якою омиваються реактори, вирощує квіти. Він у 2008 році побудував тут теплицю, де відтепер росте 28 видів гербер та 12 представниць класу міні. Дешеві квіти купують підприємці з Києва та Рівного. У квітковому раю побувала Людмила Савонькіна. 0,86 гектарів площа теплиці, де кузнецовський підприємець Олегординат вирощує гербери. Тут квіти представлені у 28 кольорах 12 класу міні. Я сам за фахом і обіймаю посаду голови правління ВАТ «Кузнецовський хлібозавод». Займаюсь виробництвом хліба та хлібобуличних виробів. І ось в одне із своїх відряджень, знаходячись в Словаччині, я отримав пропозицію поїхати і подивитися сучасний тепличний комплекс, на якому вирощувалися гербери. З того часу вирішив, завдяки дешевій електроенергії та гарячій воді із АЕС можна розгорнути і в Україні економічно вигідне підприємство. Основна наша перевага – це те, що ми беремо теплоносій з атомної станції. Ми гріємо сьогодні гарячою водою, якою атомна станція охолоджує свої реактори. Наразі гербери з цієї теплиці закупляють підприємці із Київщини та Рівненщини. На майбутнє підприємець планує розширюватись та розпочати вирощування троянд. Це, каже, стане можливим уже за рік. Людмила Савонькін, Максим Бек, випуск новин. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. Насолоджуйтесь вихідними. Нехай щастить. До зустрічі.